До вашої уваги Номер 5. Ольга Антикян, Білорусь. Номер 6. Наталія Ашеко, Білорусь. Номер 3. До вашої уваги для результатки забігу на 110 метрів з бар'єрами. Стой там, стой! Ось сюда ищи. Девочки, будьте. Дев. Третья забыла. Пятый номер. Виктория Захарчук, номер 5, стала переможницею в цьому забігу на 100 метрів з бар'єрами. Представниця Білорусі. Виктория Захарчук, Білорусь. Друге
Ланка встановлена на кожен всім один метр 85 сантиметрів. А в секторі для стрільців у довжину дівчата завершилася третя спроба. Лідер... Максим Валин, 4 круга 36. Максим Валин, 36. Владислав Кошелок, 4 круга 76. Владислав Кошелок, 4 круга 76. Екатерина Цедрик, 4:13:10. Політкаційні норвежки у стрільцях у довжину дівчата становить 5 метрів 90 сантиметрів. Вони покидали нормативи в метані сліз серед дівчат. Я можу сам, а не система.
5-73. Сьогодні Україна Аяшова Токи по 5.72. А переможцю стала представниця Білорусі Вікторія Захарчук, 13-63. And the winner is Вікторія Захарчук, Білорусь, по 5.53. Другою нагородою здобув представник України Максим Парій, 4.05.36. And 1,500 points on the third medal, Maxim Bali, 4.05. А перемогу здобув гість із Туреччини Абдулла машина теперь сюда будет ездить. Максим Кортмас, Туреччина.
of the third train, Maxim Kormaz, jockey. Спросите, я сказал. Какие результаты? Так ли? Я До вашої уваги склад учасників у медалі. Патуха Кіза, Кулектина. Номер 3. Петрон Михайло Горилюк. Он думал, він послав. Який склад? Хатовська пауза. Я номер 2, Полонський, Білорус. Бронзовий. Президенту Канаду Європи. Також Дмитрий Борисков, Білорусь, бронзовий обгород фестиваль «Кліші». Номер 2. Полонський, Нарвести, Стіна Жилова, Білорусь. Я даю номер 2, сейчас пойдет наш. Номер
президенти Гусейн Оджа, Туреччина. Маркерепо, Гусейн Оджа, Туреччина. Номер третій, Уран Ахмін, Туреччина. Туреччини Максу Коркмаз, 49-30. And the winner of competition, Максу Коркмаз, Turkey, with the result 49.30. Our congratulations for the winners and prize winners of our competitions. Thank you.
Увага, церемонія народження. Заступник Луцького міськорожної третьої України, президент Федерації легкої атлетики Волинської області, Рудюк Володимир Петрович, проводить народження переможних та призерів наших змагань. За третє місце співголовна слава і перемога зробила представниця Донеччини Мінзгід Най, прем'єр депутат 1979. And the winner of competition Мінзгід Най with a result 11.739. У метані спецу дівчата. Третьою позицією посіла президента України Тетяна. Is Julian Spiak from Ukraine, 5 meters 46 centimeters. Silver medal, Medin Alper from Turkey, 5 meters 64 centimeters. І перемогою президента України Анастасія Коротів, 5.86. The winner is Anastasia Koli from Ukraine, 5 meters 86 centimeters. Зі стрільців, у цьому серед бронзу,